Народний депутат України Олег Ляшко у свято Трійці прибув до міста Козельця, що на Чернігівщині, та відвідав богослужіння в Свято-Вознесенському храмі. Цю церкву не так давно Чернігівська обласна рада передала релігійній громаді селища. Таким чином вдалося відстояти інтереси людей та підтримати їх у боротьбі за храм. Наразі тут відбуваються ремонтні роботи. Ми були в Козельці і бачили, як ідуть ремонтні роботи в тій церкві, яку ми рік тому передали, завдячуючи фракції Радикальної партії в обласній раді, ми передали до Української православної церкви. І сьогодні, як ніколи, українці повинні бути об'єднані, тому що саме мова, саме церква дійсно нас об'єднує. Олена Шинкаренко, депутат Чернігівської обласної ради від Радикальної партії Олега Ляшка, каже, аби передати церкву, потрібно було докласти зусиль. У 17-му році це прийняте рішення, доволі непросто піднялося це питання, але, слава Богу, ми вирішили. Ви бачите, що активно роботи ведуться в даному храмі Вознесіння Христового. Храм повністю оновлюється, наразі перекритий дах та паралельно йдуть внутрішні роботи, але служби проводяться. Ви таке спасли храм, тому що він був не в незадовільному стані, він був в аварійному стані. Він би просто впав. Він впав, він розколовся на 4 частини. Ми боролися за прийняття цього рішення, пам'ятаємо, як це важко було, але дуже важливо, що маємо і українську церкву, і український храм в Козельці, і що можемо рідною мовою звертатися до Господа. Вітаючи парафіян, Олег Ляшко подарував громаді ікону Пресвятої Богородиці. Цього ж дня, 16 червня, народний депутат навідався до історичного Батурина. Там з нагоди 350-ї річниці започаткування гетьманської резиденції відбулися масштабні заходи. Першими поспілкувалися з Олегом Ляшком учасники ярмарку. Ще й продали йому свої вироби – посуд ручної роботи для зберігання хліба та картину від Людмили Олександрівни. Нікому, крім Ляшка, чорнобривці не треба. А Ляшку треба, чорнобривці. Скільки грошей дати вам? 800 гривень. Тримай. Зрозуміли, чорнобривці як коштують. Олег Ляшко не міг і кроку ступити, як його оточували люди, кожен із своєю бідою. Батько загиблого воїна Сергія Петрика добивається на перший рік правди. Мовляв, його син на війні загинув не просто так, а йому приписували самогубство. З цим зустрічається не перша українська родина. Спеціально вигадують всякі, щоб не давати статусу, щоб не брати відповідальність держави перед батьками, перед сім'ями, перед дітьми. Народний депутат запропонував приїхати родинам загиблих воїнів до столиці та виступити у стінах Верховної Ради 19 червня. Олег Ляшко, вітаючи батуринців зі сцени, побажав їм єднатися та впевнено йти до перемоги. Нам треба сильна армія, потужна країна, відновлення економіки, щоб люди нормально жили, а не ходити по всіх світах, заробляти і побиратися.